Сьогодні в Великій Британії одночасно відбулося дві акції протесту. Мітингувальники побилися з поліцейськими. В Сполучених Штатах активісти руху Уолл-стріт виступали проти зносу наметових містечок. Перше випробування для нового уряду влаштували і грецькі профспілки. Там оголосили про цілодобову демонстрацію проти економічної політики. Що ще сталося в світі далі в міжнародному огляді? Американському руху «Захопи Уолл-стріт» схоже приходить кінець. Влада Філадельфії та Лос-Анджелеса вирішила більше не терпіти галасу та бруду у міських парках. Поліцейським доручили знести наметове містечко учасників акції. Люди у відповідь згуртувалися і організували живий щит навколо парку. Коли поліції все ж вдалося прорвати кордон, влаштували справжню виставу. Били у барабани, танцювали та вигукували антикорупційні гасла. Ми робимо це, аби привернути до себе увагу, щоб люди знали, що ми не здамося, а будемо чинити опір до останнього. Ми проти рішення про знесення наметових містечок. Воно незаконне. За 4 години демонстрантів витіснили з парку. Кількох учасників акції, що чинили найбільший спротив поліції, відправили за грати. Звільнена площа тепер більше скидається на великий смітник. Щоб прибрати парк, комунальники направили сюди кілька бульдозерів та вантажівок.